Новини на першому діловому в студії Олександр Кулібаба. Вітаю вас. Зустріч нормандської четвірки триває в Парижі. Уперше з лютого лідери України, Німеччини, Франції та Росії зібралися, аби обговорити ситуацію на сході України. Спілкуються за зачиненими дверима. До поїздки Петро Порошенко телефоном узгодив позиції з Ангелою Меркель і Франсуа Оландом. Від Путіна лідери вимагають скасувати псевдовибори в окупованих районах Донбасу, які запланували ватажки бойовиків. Кремлівський голова наполягає на прямому діалозі Києва з бойовиками. Росія відмовляється реструктуризувати український борг, заявив міністр економічного розвитку Російської Федерації Олексій Улюкаєв. Давати відстрочку не хочу через політичний конфлікт, зокрема через закони Верховної Ради, які дискримінують російський бізнес. Нагадаю, Україна винна Російській Федерації 3 мільярди доларів. Повернути гроші маємо у грудні цього року. Правда, є ризик того, що вже в декабрі рейтинги могут снова опуститься в состояние дефолта. Это будет уже связано с ситуацией по так называемому российскому долгу. Допустити частковий дефолт готові. Уряд може списати цінні папери кредиторів, не згодних з реструктуризацією. Понад те, Верховна Рада ладна накласти мораторій на боргові виплати, що дозволить заморозити компенсації та вбереже країну від крос-дефолту за новими облігаціями або бондами, прив'язаними до зростання ВВП. По гроші до Міжнародного валютного фонду звернеться Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. За словами профільного міністра Володимира Демчишина, організація могла б допомогти з реформуванням вуглепрому. Невдовзі урядовець має зустрітися з представниками фонду. Домовлятимуться з кредиторами про створення окремої цільової програми. Очільник відомства попередив, у разі відмови МВФ звернуться до ЄБРР або Світового банку. Україна не купуватиме у Російської Федерації 12 мільярдів кубів газу. У Міненерго зарезервовано на цю угоду лише 500 мільйонів доларів. Це майже 2 мільярди кубів. Інших зобов'язань України немає. Решту докуповуватимемо за необхідності, підкреслив Володимир Демчишин. Нагадаю, президент Росії оцінив суму поставок природного газу цієї зими в Україну на 3 мільярди доларів. Інфляція сповільнюється. За прогнозом НБУ, вона знизиться до 44%. До початку 2017-го передбачають зменшення інфляції до 12%. Прогнози позитивні через відносну стабільність на валютному ринку. Нагадаю, середній індекс інфляції цього року 55,3%. Рекордне підвищення зафіксували у квітні – майже 61%. Економічні санкції в дії. Банки мають відзвітувати про наявність рахунків осіб, що потрапили під заборону РНБО. Надалі щомісяця фінустанови зобов'язані повідомляти НБУ про операції з санкційними активами. Нагадаю, РНБО заборонив банкам кредитувати, надавати позики, фіндопомогу чи продавати цінні папери особам з санкційного списку. Майже 1000 власників і менеджерів з банкрутілих фінустанов потрапили до чорного списку НБУ. Вони 10 років не зможуть працювати в банківській галузі. Утім, суди де-факто винними визнали лише кілька десят банкірів. Що не так із люстрацією, дізнавалися наші журналісти. За помилки доведеться відповісти. Керівників з банкрутілих банків не допускають на керівні посади у фінустановах. Офіційно така вимога МВФ. Мы взяли перед международными кредиторами, как страна, как Украина, обязательство не допустить возврат в финансовую систему собственников тех банков, которые обанкротились. Это требование, которое записано в меморандуме между Украиной и МВФ. Одне але. Довести причину банкрутства через суд держава не в змозі. Наразі служителі Феміди отримують сотні позовів від банкірів, охочих очистити власну репутацію. Навішуються багатотисячні ярлики на керівників банків, і в тому числі з позбавленням їх права займатися професійною діяльністю до 10 років. Для прикладу, в судовій інстанції було подано 380 позовів до банкірів, до керівництва, і 110 позовів до акціонерів цих банків. В судах притягнуті до відповідальності лише 21 особа. Поки держава змушена виплачувати моральні компенсації банківським менеджерам, а НБУ міскує, як відновити репутацію люстрованим керівникам фінустанов. Пояснень зустрічних авіасанкцій від Кремля вимагає Міністерство інфраструктури, заявив Андрій Пивоварський. Відповідний лист міністерства направили у Державну авіаслужбу Росії. Українська державна авіаслужба направила вчора лист, ось він у мене є, до російського аналогу.
російської авіаслужби, де запитала у російської авіаслужби, на підставі чого було включено заборону та хто конкретно з українських авіакомпаній попав в цей список. Українські авіакомпанії ж готові судитися з Росією через дзеркальні санкції. Вітчизняні авіаперевізники вимагають від РФ компенсувати збитки. Зокрема, через закрите небо одна з найбільших авіакомпаній України втрачатиме до 30 мільйонів доларів на рік. Я не вижу юридичних оснований, чому нам запретили. Ну, во-первых, мы будем направлять запросы в Россию и требовать объяснения, почему нам запретили. В зависимости от того, какие причины будут названы, их будут анализировать юристы, и после этого уже будут принимать решения. Тринадцятеро загиблих і щонайменше 20 поранених. Масове вбивство сталося в американському коледжі штату Орегон. Стрілянину відкрив 26-річний Кріс Харпер. До зустрічі з поліцією чоловік готувався заздалегідь. Правоохоронці знайшли в нього вдома цілий арсенал зброї. Під час затримання зловмисник загинув. Нині, припускають, Харпер замислив убивство, аби прославитись на телебаченні. Інцидент змусив президента Америки Барака Обаму замислитись про зміну закону про володіння зброєю. Повідомлення про перестрілки вже нікого, на жаль, не дивують. Як і мої заяви та прохання змінити правила володіння та носіння зброї. Але настав час покласти кінець діям тих, хто не цінує людське життя та здоров'я. Припинити удари по силах сирійської опозиції закликає росіян міждержавна коаліція, яка бореться з Ісламською державою. До заяви долучилися США, Великобританія, Німеччина, Франція, Туреччина, Катар та Саудівська Аравія. Москву закликають сконцентрувати свої атаки по позиціях ІДІЛ, як і обіцяли в Кремлі. У Державній думі тим часом припускають, повітряна операція може тривати кілька місяців. Напередодні російські літаки завдали другого удару по Сирії. У Міноборони Федерації запевняють, авіація вразила об'єкти Ісламської держави. У світі ж заявляють, жертвами стали повстанці та цивільні. Військові операції проти ІДІЛ мають бути. І вони будуть. Наша партія повністю підтримує знищення цих злочинців. Однак, чи справді Росія б'є по позиціях ісламістів? У мене великі сумніви щодо цього. Подвійний удар стихії прийшовся на далекосхідні регіони Росії. У ніч на п'ятницю на острів Сахалін обрушився потужний тайфун. Пориви вітру сягали 230 кілометрів на годину. Негода позривала дахи та лінії електропередач, виривала з корінням дерева та перевертала машини. Циклон приніс із собою рясні зливи. Протягом ночі, за даними синоптиків, на острові випала місячна норма опадів. Наразі більшість приморських вулиць затоплено. Переправа Ваніно-Холмськ, що з'єднує Сахалін з материком, метеорологи кажуть, негода триватиме щонайменше до завтра. А вже наступної п'ятниці на острів рушить новий циклон. На цьому в мене все. Більше інформації для вас та вашого бізнесу можете знайти на нашому сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з першим діловим та будьте першими.